16 жовтня в актовому залі райдержадміністрації відбувся семінар на тему «Співпраця фахівців із соціальної роботи із суб'єктами соціальної роботи» за участю голови РДА Юрія Касьянчука, який у вступному слові підкреслив найголовніше – сім'ї, які опинились у складних життєвих обставинах, повинні відчути, що до них прийшли з допомогою. Ви повинні стати друзями цих сімей. Тож максимально охопити нашими послугами, охопити оці сім'ї, цих дітей, цих сім'ї. Тут є питання і органів внутрішніх справ, зокрема, кримінальної міліції у справах дітей та неповнолітніх. Тут є питання освітян, тут є питання медицини, тут є питання всіх соціальних служб, не тільки центру. І тоді воно комплексно можна буде вирішити і тільки методом переконання батькам пояснювати і дітям дати зрозуміти, що до них прийшли з допомогою. Яка ж роль соціального працівника в українських реаліях? В Америці і Європі соціальний працівник наділений такими повноваженнями, що із його появою в американських сім'ях повністю зникло насильство до дітей і недбальство батьків. У нас же завдання, щоб запрацювала відповідальна система під назвою «соціальна робота», яка часто існувала просто формально. Введення посад фахівців із соціальної роботи здійснено з метою реалізації положень Національної стратегії профілактики соціального сирітства до 2020 року, яка є затверджена указом президента України, і державної програми підтримки сім'ї до 2016 року. Зокрема, для того, щоб виявити сімей, дітей та молодь, які перебувають у складних життєвих обставинах, у тому числі громадян похилого віку, інвалідів та інших соціально незахищених груп населення, які потребують соціальної підтримки та надання їм соціальних послуг. Із фахівцями соціальної роботи тісно співпрацюють заклади охорони здоров'я щодо сімей, які опинились у складних життєвих обставинах. Оскільки у нас є дітей-інвалідів в районі, їх є 535. Знаходяться вони в будь-якому селі, в будь-якому куточку нашого району. І я не знаю, чи кожен соціальний працівник знає, які діти знаходяться у нього на обліку. Всі знають? На семінарі виступали представники правоохоронних органів у справах дітей відділу освіти, служби у справах дітей райдержадміністрації. Йшлося про співпрацю всіх служб щодо сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Спільно закликаю і службу у справах дітей, і соціальних педагогів шкіл спільно виїжджати з нами в ці сім'ї по мірі можливості нам допомагати. Також систематично проводити профілактичну роботу та просвітницьку роботу з дітьми, підлітками, молоддю, схильними до правопорушень, залучати їх до громадської та прибуткової роботи. І також співпраця з суб'єктами та систематично проводити спільні наради і семінари. Сподіваємося, що спільна взаємодія фахівців із соціальної роботи та соціальних партнерів покращить забезпечення соціальних програм та здійснення соціальної підтримки потреби Семено-Дрем'янського району. На даний час фахівці із соціальної роботи відвідали 9982 сім'ї з дітьми, яким надавалися соціальні послуги. Здійснили 594 соціальних інспектувань.